Він тусувався, у нього був свій дискотека, скря, він ще з дитинства пам'ятає. Просто-напросто дуже хороша людина. Ми просто тусувалися, що молоді студентські роки разом. Це були якісь такі дуже спогади а-ля камбек. Не тільки я один посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас то просто кинули, як локів розвели за спинами, тіла свої зробили, змили нас, мене з тобою разом унітаз. Настільки хвилюючий момент, і настільки це не просто тут на сцені, тут я не знала свої реакції, тому що це може бути і сміх, і можна і розплакатися, все, тому я собі, ключові слова. Виходь на сцену. Був там зараз перед сценою разом з людьми. І це супер. Це сама велика нагорода для Андрія. Дуже круто, коли одна людина має стільки кохання, що його вистачає на цілий стадіон. Для мене співати його пісні – це все одно, що з ним спілкуватися. Бризкає шампанським в море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай, ти смієшся через сльози. Бризкає шампанським в море, я напився, відпливаю, і всю дорогу слухав його пісні потім в машині. І ввечері в мене були зйомки, і я ніяк не міг заспокоїтися. Я сів за піаніно, почав грати цю пісню. Я відчув такий зв'язок саме з піснею «Мовчати». Мабуть, вона найбільше пасувала. Я дуже боялась йти на концерт, тому що я знала, що я буду пів концерту плакати. І шкода за людиною, але в серці він живе і буде жити завжди.